Невідомо шпиталь Росії. Під стінами господарського суду дніпропетровці зібрали мітинг, аби вкотре привернути увагу громади щодо ситуації із військовим шпиталем. Нагадаю, у лютому Вищий господарський суд скасував рішення про повернення будівлі Дніпропетровського військового шпиталю в державну власність та передав матеріали справи до судів нижчої інстанції. 21 березня відбулось перше слухання по справі. Подробиці далі в сюжеті. Несприятливі погодні умови громаду не спинили. Під стінами господарського суду близько 30 активістів прийшли проконтролювати розгляд справи, а також звернути увагу дніпропетровців на існуючу проблему. Вийшли сюди не для того, щоб давити на суд, я це особливо хочу підчеркнути, а щоб заявити свою громадянську позицію, щоб заявити про те, що необхідно розглядати цей конфлікт між державою і учасниками по закону, виключно по закону. У тісному коридорі суду – натовп. Кожному присутньому цікаво і важливо знати, що вирішить суд. Ситуація справді заплутана. Власник шпиталю – боржник російського банку. І територія медзакладу разом із спорудами – заставне майно. Позивачі по справі подають до суду два клопотання. Перше – арештувати шпиталь. Друге – призначити відповідачем представників російського банку. Заявили клопотання про накладення арешту на майно військового госпіталя для того, щоб це майно не вийшло під контроль або не було перепродано в інші руки до закінчення судового процесу. Також було вирішено клопотання в якості відповідача поданої справи залучити представника ПАТ БТ-банку. Однак у залі суду на позивачів чекає неприємність. Ніхто з відповідачів на засідання не з'явився, без пояснення причин. Тож суддя лишень розглянув клопотання і визначив дату наступного засідання. Суд задовольнив клопотання, заяву регіонального відділення фонду державного майна України в Дніпровській області про залучення до участі у справі якості 54 публічного акціонерного товариства БТА «Банк». Господарський суд ухвалив заяву регіонального відділення фонду державного майна України в Дніпровській області про забезпечення позову задовольнити. На забезпечення позову у даній справі накласти арешт на майно. Розгляд справи відкладається на 4 квітня на 10 годину 30 хвилин. Активісти наголошують, багато людей вклали у цю територію гроші і сили, аби рятувати військових. Спочатку АТО їх тут перебувало 9,5 тисяч. Зараз майнова вартість медзакладу набагато вища за ту, під яку надавали кредит. Начальник медзакладу коментує ситуацію так. Ніхто не може спрогнозувати, яка буде ситуація, тому що власність не державна. Це загрожує те, що в будь-який час госпіталь може не існувати на цьому місці, а наче не існувати ніде. От, і в результаті ті поранені хворі, які йдуть з зони АТО, вони практично можуть залишитися без допомоги, без тої допомоги, яка дійсно надається в військових госпіталях, кваліфікована допомога по напрямках поранень, захворювань і так далі. Найбайдужі городяни висловлюють свою позицію. Готові боронити шпиталь силою, а 9 канал і надалі слідкуватиме за перебігом подій. Аліна Цибульник, Тарас Іванов, новини 9 каналу.